Привіт, я зрозуміла. Привіт, солодко, привіт. Київ, погода, клас. Ну, у нас теж сьогодні доволі сонячно, але холодно все-таки. Ну, хоч сонечко світить. Якщо можливо, зроби мене модератором. От я тебе перший раз бачу, можна модера. Я, ну, якби, вже один є, мені достатньо. Дякую, хто лайкає. 5000, майже 6. Дякую велике. Не з'являється сердечко. Що таке? О, з'явився. Привіт. Чому так довго не було ефірів? Ну, трохи була зайнята, так сказати. Алекс, дякую за троянду. То нехай буде 2. Та я думаю, і один справиться. Продам модера, ціна 500 гривень. Ти диви на нього. Уже торгується. Модератора треба ще заслужити. Да. Модератор, ти чув? А ти тут продаєш. Чим зайнята? Ну, на даний момент веду ефір, з вами спілкуюсь. Дякую за підписку, дякую, хто лайкає. Очень красивий Влад, дякую, дуже приємно. Кому скільки років? Як думаєте, скільки мені років? Сподіваюсь, я ще виглядаю молодше, чим на свій вік. Макс, дякую. А чим зайнята була, коли не було ефірів? Та просто людина одна приїжджала, тому весь свій час присвятила цій людині. Тобі літ 17. 16. А де дівчата? Тобі що, дівчата тут треба? Ох, і оченята. Дякую. Вітаю, на вигляд 17. В сілок тобі прижав. Ну, можна і так сказати. А скільки тобі? Мені 21 буде скоро, в грудні. 20 грудня. І літи к ньому. А він приїжджав, а... Ну, коротше. Це не дуже важливо. А в душі завжди їй 15. Ти взагалі молодше мене. Так що все. Не умнічай. Звідки ти? Дніпропетровська область. Завжди бісило, коли спілкуєшся з людиною і тебе питають, чим займаєшся. Блін, да. Бен, привіт. Дякую за підписку. Дякую, хто лайкає. Майже 7 тисяч. Дякую. Точно он приїжджав. Ну так. Я теж із Дніпра, а з якого ти посілка? А саме де, я не кажу. Тільки область. Привітик, привіт. Ні ти. Ну, частково я. Красива дівчинка, дякую. Дякую за троянду. Так не всі літусі. А чому ти так цікавишся? Частково. Ну, коротше, неважливо. Ти дуже гарна, дякую. Дуже приємно. Дякую, Юра. Привіт, ти звідки, красуня? Привіт, дякую. Я з Дніпропетровської області. А ти звідки? Може, по піву бахнем? Я не п'ю. Давай фразу «лічне, не публічне». Да, саме так. Привіт, Тімасик, привіт. Цукерочка. Дякую.
Ти приїжджав. Дякую, вітамін. Дякую. Чому ти так цікавишся, хто до кого приїжджав? Ти взагалі звідки? Напиши. Привіт, в тебе дуже гарні відео. Дякую, дуже приємно. Дякую, хто лайкає. Майже 8 тисяч. Дякую велике. Дякую. Блін, дуже класний подарунок. Дякую, дуже приємно. Блін, тільки... А, вітамін, правильно? Це ти подарував? Напиши, як тебе звати хоч, якщо не секрет. Я з Дніпра. Чому тобі так цікаво, хто до кого приїжджав? Це якось дивно. Віталій. Віталій, дякую. Привіт, красун. Привіт, Ростік. А звідки саме у Дніпропетровській області? Звідки саме, я не кажу. Привіт, привіт. Космос, привіт. Привіт, ти дуже мило, з якого города? Привіт, дякую. Я з Дніпропетровської області. Просто так. Слава Україні, героям слава. Сподіваюсь, що просто так. То якось я вже стала дещо підозрювати. Сподіваюсь, я помиляюсь. Не кажи, бо вкрадуть. Добре, не буду казати. А можна я украду ваше серце, як цигани вкрали танк? А, вже одна людина вкрала. Вже пізно. Ага, може ще координати йому скинуть, наївний. Блін, ну я раніше казала, звідки. Ну це дуже давно я казала. Факт. Що ти стала підозрювати? Та ну ти, ну, типу, ти так цікавишся, що можливо це хтось з мого оточення, типу, якась людина дізнається якусь інформацію про мене таким способом. Дякую. Ти дуже гарна, дякую, дуже приємно. Якщо я комусь не відповіла, то пишіть ще раз, тому що, може, не встигла я чи ще щось. Не даруйте рози, бо... Привіт. Богдан, привіт. Скільки років? 21 скоро буде. А ваш тато, звичайно, не... З Дніпропетровської області. Ого. Що ого? Багато? Стара вже. Привіт. Львів на зв'язі. Дякую за підписку. Дякую, хто лайкає. 9 тисяч лайків. Дякую, дуже приємно. Красота, привіт. Привіт, дякую. Ти геть юна. Ну, поки що так. Але для кого як? Привіт, Нікополя, привіт. Вітання від ЗСУ, привіт. 21, я думав, максимум 18. Блін, ну це ж добре. Я дуже боюсь постаріти, тому... Я дуже радію, коли хтось каже, що я виглядаю молодше, ніж на свій вік. Дякую за троянду. Скільки тобі? 21 буде скоро. А де Діма? Не знаю. Відправимо ефір. Привіт, такий з Дніпра, привіт. Привіт, малишка, ти дуже красива. Дякую, Діма, привіт. А де Коля? Який Коля? Ти стрілець? А, так, стрілець, але я не вірю в гороскопи взагалі. І в якісь такі штучки я взагалі не.